На гідроспоруді біля стрижня вода б'є з такою силою, що стояти поряд небезпечно для життя. Подивитися на це видовище сходяться містяни, навіть зупиняються автомобілі. Люди фільмують на згадку. Такого Чернігів не бачив уже давно. Буквально вчора по цій ґрунтовій дорозі, яка веде до центру міста, їздив транспорт. Кажуть, місцеві жителі, сьогодні шлях повністю перекрила велика вода. Її рівні, кажуть, піднялись вже на цілий метр. Підтоплені садиби, повністю залиті водою двори, підвали, погреби. Вода по всій довжині річки Стрижень поступово пробирається до приватного сектору. Плаває мікрорайон Півці, підтоплені будинки по вулиці Гончій у центрі міста. Вже 6 чернігівських родин попросили евакуації. Їм допомогли вибратися з домівок і переїхати до родичів. Всім нуждающимся є місця, куди можна розміститися. Зараз підвозяться чай, бутерброди, машини є. Дежурит лодка, там тоже спущена на воду, машины бортовые тоже есть для перевозки личных вещей, мебели. Раптове водопілля в Чернігові розпочалося через різке потепління у вихідні. Такого не було вже 20 років, щоб сніг розтав усього за кілька днів. Вода пішла з такою силою, що водоприймачі, які стоять на стрижні, просто не встигають її приймати. Нині по вулиці Київській біля річки працюють комунальники і бригада рятувальників. Залучають додаткові засоби для відкачування води. Перед этим днем в пятницу были проверены все водоприемники, очищенные. Никто не мог предугадать, что в воскресенье будет такая теплая погода, которая максимально таяние снега, и уровень воды поднялся, потоп по реке Стрижень поднялся где-то сантиметров на 60 до метра. Чернігівські комунальники-рятувальники не сплять вже другу добу. Усю ніч вони відкачували воду з мікрорайону Бобровиця, який розташований біля Десни. Вода заливала вулиці з такою швидкістю, що серед людей розпочалася паніка. Учора не в хаті сиділи, тоді у обіду нічого не було, в 5 часів вийшли все жалити. Там у началі погреба позаливало. Сьогодні цей мікрорайон врятований від великої води. Місцеві жителі вже вільно пересуваються вулицями. Рівні впали на 60 сантиметрів. Піском засипали, тому що во двор все текло. Доски доставали і закривали досками. І потім оту скважину зробили і все. І утром вже не було води. За словами рятувальників, така загрозлива ситуація може протриматися ще пару днів, хоча вода у Десні ще буде прибувати. Пік весняного водопілля чекають на кінець квітня. До речі, цьогорічну повінь порівнюють з повінню 2013 року, однією з найбільших в історії міста. Тоді вода в Десні піднялася на 3 метри.